Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Політика.UA». І ми продовжимо говорити про парламент 9-го скликання, про завершення справ парламенту 8-го скликання. І в нашій студії народний депутат України Віктор Романюк. Вітаю вас, пане Вікторе. Доброго дня. Пане Вікторе, от зараз ми спостерігаємо за тим, як новообрані народні депутати планують розпочати своє перше засідання, яким чином розподілити парламентські комітети, яким чином розсадити народних депутатів в сесійній залі і інші моменти організаційні, політичні, але хотів вас запитати з приводу того, як ви ставитесь до того, що деякі парламентські комітети 8-го скликання в 9-му скликанні можуть вже не існувати. Тому що йде мова про оптимізацію, йде мова про об'єднання. Ви працювали в комітеті, який займався питанням фінансів, банківської справи. Зараз його хочуть об'єднати із митною і податковою політикою. Це слушна ідея, як ви думаєте? Ну, скажімо так, взагалі система управління, вона передбачає дуже просту базисну штуку. Значить, комітет формувався під певний напрямок галузі суспільно-економічних відносин, які були критично важливі і відповідальні для держави. Тобто, в зв'язку з тим, що є широке поле соціально-економічних відносин, його потрібно регулювати. Якщо на якомусь етапі стає прив'язка реорганізації комітету в залежності від того, що в нас або зникли соціально-економічні відносини, або вони з'явилися, тоді це зрозуміло. Я собі задаю просте питання. В нас банківська діяльність, в нас діяльність не банківські фінанси, в нас фондовий ринок зник? Ні, він продовжує діяльність. Відповідно, об'єднувати з іншим комітетом, мені здається, тут питання дуже... відповідь на це питання на поверхні, це враховуючи традиції, попередні традиції, як це робилося. Тут два питання. Або це відсутність кадрового забезпечення комітету, або це політична так звана доцільність. Все. Якоїсь логічного пояснення я цьому не знаходжу. Ну, є ще питання відповідності в кількості комітетів міністерств. Так? Ну, ця ідея, яка ще в цьому скликанні обговорювалася, і, можливо, з цим це пов'язано, тому що наскільки ми чуємо, що і міністерства мають бути відповідні оптимізовані? Ну, я відверто вам скажу, я дуже скептично відношусь до цих всіх організацій, тому що, як свідчить попередня практика, кардинально вони не змінюють систему державного управління, але проблем можуть точно додати. Ну, а за власними спостереженнями, з власного досвіду, власне, ми чуємо, що ну, на сьогодні, знову ж таки, у 9-му скликанні зберігається проблема наповнення. От є популярні комітети, є непопулярні комітети. Завжди популярним був комітет митної і податкової політики, популярний був комітет з питань бюджету, ну, в тому числі банківський комітет, він був популярний. Непопулярний з прав людини, спорту, ну, частково, можливо, регламенту. І, ну, тобто тут суб'єктивно можна підходити. Як ви думаєте, ця традиція вона збережеться в парламенті 9-го скликання чи ні? Вона, звичайно, збережеться, вона буде тільки підкоректована в силу того, що є так звана монопольна фракція, яка рішення в якій, я думаю, приймається скоріше в адміністративно-примусовому порядку, чи виходячи з власних переконань депутатів. Ну і стратегічно, як ви думаєте, ті реформи, які не вдалося вам ухвалити, чи будуть вони ухвалені в парламенті 9-го скликання? От зараз ми чуємо про земельну реформу, президент пообіцяв турецьким інвесторам, що от до кінця року ви своє право на купівлю української землі зможете зреалізувати. Відбудеться все так швидко і оперативно? Я думаю, так, тому що насправді тут немає нічого складного. Загально еволюційно, що нас чекає, я вже якось коментував цю ситуацію, ми будемо допрацьовувати той порядок денний, який був сформований на початку 90-х років нашими західними партнерами, коли ми відкололись від так званого пострадянського простору, стали незалежними і почали працювати з міжнародними фінансовими інституціями, і вони для нас формували порядок денний, що ми маємо зробити. В свою чергу, українська політична еліта не запропонувала свій порядок денний, своєї бачення країни, а взяла ту модель, яка існувала вже готова, тобто європейську цивілізацію, і почала імплементувати на цій території. Тобто ми будемо допрацьовувати той порядок денний, який був сформований в 90-х роках. Тобто приватизація землі, приватизація того, що не приватизували раніше підприємств, можливо, там легалізація якихось сфер бізнесу, я чую, говориться зараз про гральний бізнес, все, нічого
більш такого глобального конструктивного поки що не запропоновано. Але економічний ефект від цього буде, очевидно, видно? Економічний я вже пояснював нашим громадянам, чітко і ясно, щоб вони розуміли, весь економічний ефект в Україні, він формується не в Україні, а за її межами. В силу різних причин. Тобто, якщо будуть сприятливі зовнішні ринки і сприятлива кон'юнктура в плані того, що Росія не буде розгортати активну військову операцію на нашій території, тому, відповідно, економічна ситуація в Україні буде покращуватись. Якщо цього не буде, все, що б не робив уряд, поки що з тими баченнями, які вони пропонують, це кардинально нічого не змінить. Тому що ідея, сама ідея лібералізації – це вільного. Вільний вибір капіталу, вільний рух і все інше. Тобто зрозуміло, що якщо в нас, ми вже ж пережили епоху, коли почалася активна стадія військових дій, весь капітал він тікав в Україну, відповідно ми втрачали робочі місця, втрачали банки, все втрачали. Відповідно, якщо все буде кон'юнктура зовнішньо сприятлива, капітал піде в Україну, це буде сприяти розкрученню споживання, кредитування, збільшенню виробництва і все інше. Але у парламенту восьмого скликання були спроби зреалізувати ці плани, наприклад, по приватизації, так, і ви згадали про приватизацію підприємств, було прийнято відповідний закон, але на практиці нічого не відбулося, тобто великої приватизації ми не побачили. Ну, це, знову ж таки, це один із міфів, які я вам поясню. Це один із міфів, які розкручуються нашими засобами масової інформації, який був підхоплений так званим експертним середовищем, яке теж дуже сумнівне, відверто вам скажу, в Україні. Тому що ніякої приватизації в Україні не відбувалося. Якщо ви порівняєте, коли ми запровадили процес приватизації в 90-х роках, такий ж процес почала приватизація, щось схоже, Бразилія, вони отримали від приватизації порядка 90 мільярдів доларів. Ми отримали там весь історичний проміжок приватизації, порядка 10 мільярдів, з яких тільки 5 отримали від Криворожсталі. Тобто на нас практично з великої приватизації був проданий не один, можливо, два об'єкти. Все інше – це була передача власності в силу політичних кон'юнктур тим чи іншим фізичним персоналям. А яка стратегічна задача стояла перед Україною? Вона стояла дуже проста. Нам потрібно було за рахунок цього ресурсу притягувати, затягувати наших європейських, американських колег для того, щоб вони працювали на нашій території, те, що зробили наші колеги по Східному блоку, Варшавському договору. Тобто Польща зробила, Чехія, Угорщина. Тобто саме їм пропонувати на певних умовах, інвестиційних, в першу чергу, умовах, ці всі об'єкти, для того, щоб ми не скотилися до олігархічно-кланової країни. В даному випадку якраз приватизація була тією причиною, в якому стані зараз перебуває країна. Ну, але як ви думаєте, ви правила ефективні, нормальні заклали в цьому законі, який був ухвалений? Це нічого не змінить, в нас немає нічого приватизовувати. Це міф, знову ж таки. У нас 82% валового національного продукту сьогодні формує приватний сектор. Це просто така, я це називаю, жуйка, яку кидають суспільство, воно постійно її обкручує, хоча насправді це кардинально нічого не змінить, абсолютно. Якщо ми там, грубо кажучи, приватизуємо один той одеський припортовий завод, ну що це змінить? Це якийсь там, ну, наповнить бюджет додатково плюс, ну, хай там, ну, 100 мільйонів доларів. Ну, що таке 100 мільйонів доларів, вибачте, для країни, в якій живе 40 мільйонів населення? Це абсурд абсолютно. Загалом, як можете оцінити, так, якщо вже повертатися до вашого профільного законодавчої роботи, так, профільної, то от, згадуються слова Володимира Зеленського, президента України, який казав, от прийде Зеленський, будуть тут танки, буде курс долара по 40. Цього не відбувається, навпаки, от зараз більш така фінансова стабільність, якщо говорити, дивитися на обмінники. Чому так відбувається? Ви можете це логічно пояснити? Абсолютно, це все логічно. Я це все прогнозував ще 1,5-2 роки назад. Я казав, що в нас на кінець 18-19 року складеться сприятлива зовнішня кон'юнктура. І незалежно від того, хто прийде до, хто очолить українську владу, мається на увазі на посаді президента, фінансово-економічна ситуація буде більш-менш стабільна. Це все абсолютно прогнозовано, абсолютно очікувано. Я не знаю, чому ми прив'язуємося до якихось там, чи Зеленський, чи Порошенко. Це все політики формують на базі або власних переконань якихось політичних, або вони безвідповідально ставляться до майбутнього України, прив'язуючись виключно до свого політичного майбутнього. Все чітко. Ну, але ж нам в цьому році повертати і по співпраці з Міжнародним валютним фондом. І ми знаємо, що от на осінь теж планується повернення. Так, да, в нас є критичне повернення, але, розумієте, міжнародні фінансові інституції зацікавлені так само в нашій фінансовій стабільності, як і ми з вами. Вибачте. А в чому їх зацікавлені? Ну, тому що ми маємо повертати кредитну заборгованість. Банкроти не повертають кредитну заборгованість. Пане Вікторе, от
зараз, спостерігаючи за тим, ну, фактично ви ж завершуєте каденцію, тому що в наступному парламенті ви не обралися до наступного парламенту. Як взагалі оцінюєте те, що відбувається по президентській вертикалі, ці призначення, так? І які очікування від нового кабінету міністрів, тому що очевидно, що після 29-го, можливо, і 29 серпня це відбудеться. Бо це, власне, принципово, щоб Кабмін розпочав свою роботу якомога швидше. Абсолютно з вами погоджуюсь. Насправді теж просто ситуація досить прогнозована. Ще до обрання Зеленського я про це теж писав, про те, що перших півроку керування країною так званої епохи Зеленського, ми будемо жити в періоді управлінського хаосу, зараз ми будемо це все спостерігати, тобто ці всі заяви там про переїзд адміністрації, про відміну комунальних послуг для дорослого, для пенсіонерів плюс 70, про російськомовний канал. Це все ми будемо переживати, оці всі тобто, заяви, які не відповідають економічним критеріям країни, не відповідають політичній ситуації в Україні, не відповідають кваліфікованої оцінки ситуації, куди нам рухатись. Тобто ми будемо цих перших півроку переживати. Я думаю, що після нового року Зеленський сам почне розуміти цю помилковість цієї політики і буде робити кадрове призначення більш кваліфіковано і збалансовано. І відповідно Україна йде в більш-менш стабільний курс руху надалі. А зараз ви не бачите цієї професії? Ну зараз я ж вам відповів. Тобто ці всі заяви – це хаос, управлінський хаос. Тобто люди не роблять професійно зріз соціальної, економічної, політичної ситуації. Вони виливають на голови українцям так звані свої якісь особисті політичні хотілки, там якесь бачення ситуації, але це не приводить до якихось конкретних рішень. Тому що політика – це серйозна відповідальна річ. І коли ти робиш якусь заяву, виборець очікує, чи, грубо кажучи, політично очікує, що ця заява перетворюється в якийсь конкретний результат. Ну, по кабінету міністрів, можливо, теж... По кабінету теж. Я досить чітко спрогнозував ситуацію, коли Зеленський обрався. Я сказав, що Богдан буде керівником адміністрації президента. Ми зараз бачимо цю людину керівником офісу. Ну, це принципово. Да, це не принципово. Богдан, там, це його стилістика, написати одне, пояснити друге, говорити третє. Це все ми... Богдана теж змінять. До Нового року я даю йому цій людині перебування на посади. Після Нового року цієї людини не буде. Розумкова, я сказав, що він буде або прем'єром, або спікером парламенту, зараз його призначають спікером. Ну, Олексій Гончаренко буде, прем'єр-міністром України. Чому ви так вважаєте? Тому що Зеленський зараз формує свою команду на принципах особистої відданості. Це така стилістика, як Порошенко формував свою команду не на принципах професіоналізму, відповідальності і бекграунду людини, тобто те, що людина робила раніше, а якісь особистих переконання. Зеленський робить ті самі помилки, що робив Порошенко, на жаль, поки що. Але я думаю, що західні партнери, тиск громадянського суспільства, його буде спонукувати коректувати цю політику і продовжувати її більш збалансовано, відповідально перед державою. Ну і перші дні обіцяють нового парламенту, обіцяють, знову ж таки, від провладної більшості, від «Слуги народу» те, що буде завершене питання з особистим персональним голосуванням, з відвідуваністю сесійної зали і в тому числі комітетів парламентських, де має відбуватися основна робота. Як ви думаєте, вдасться це зробити? Я думаю, це насправді не складно. Попередньому скликанню я пробію особисто писав, мені здається, три доповідних з приводу того, щоб швидко вирішити це питання, як вирішили це в бразильському парламенті, тобто зчитування січатки пальця для того, щоб депутат проголосував. Це дуже просто насправді вирішується. Щодо персонального відвідування, я думаю, що трошки ситуація покращиться, але вона не буде кардинально вирішена, це мої переконання. Щодо там інших речей, я не думаю, що це буде кардинально буде впливати на якість роботи українського парламенту, тому що якість роботи українського парламенту – це все ж таки народження якихось конструктивних законодавчих ініціатив, які приводять до змін і цілому економічної ситуації, в першу чергу, в Україні, до політичної якоїсь тверезої оцінки ситуації, надання оцінки, як ми моделюємо ситуацію на майбутнє. І третє – це регіональне представництво в парламенті через депутатів, через обраних депутатів, регіональне представництво і лобіювання їх інтересів. А взагалі, з точки зору конфігурації роботи депутатського корпусу, буде коаліційна угода, можливо, хтось там з інших політичних? Я думаю, не буде ніяких коаліцій, немає в цьому сенсу, да, абсолютно. Але зміни до Конституції, якщо потрібно буде вносити? Ну, ми, наприклад, чуємо питання про дочасні місцеві вибори. Розумієте? Їх не буде.
Їх не буде, цих місцевих, дочасних місцевих виборів. Я бачу, що це знову ж таки були заяви в стилі нової команди Зеленського. Тому що, по-перше, західні союзники проти цього, по-друге, це пряме порушення Конституції, розумієте? Я думаю, що вони вже так критично напорушували Конституцію. І, відповідно, у них вже є якісь внутрішні предостороги і далі цього не робити. Тому не буде ніяких дочасних місцевих виборів. Вони будуть на весну, після того, як ми завершимо реформу об'єднаних територіальних громад. І це логічно, і це адекватно. Ми сьогодні, повертаючись так до місцевої влади, до, зокрема, столиці України, знаємо, що Кабінет міністрів відмовився розглядати питання відставки діючого і міського голови, і керівника Київської міської державної адміністрації. Як ви цей крок оцінюєте? Чи це є логічно, що Кабінет міністрів не взяв на себе таку відповідальність? Логічно про те, що ми, знову ж таки, управлінський хаос, в чому він полягає? Що є якась, була якась хотілка, я так розумію, Богдана, він її показав якось Зеленському, і ми розкрутили якусь проблему. Хоча, насправді, це питання вирішено і в юридичній, і політичній площині. Про те, що, базуючись на принципах місцевого самоврядування, кияни обрали собі керівника, і друге, про те, що Конституційний суд України свій час вирішив це питання, чітко вказавши, що людина, яку обирають кияни, автоматично стає керівником адміністрації міста Києва. І логічно, що Кабінет міністрів не порушив ні волевиявлення киян, не порушив норми Конституції. Все. Богдан аргументує, ми чули його позицію, він аргументує, що це рішення Конституційного суду, насправді воно вже не діє, тому що той закон, на який йде посилання, він вже втратив свою актуальність. Ну, в принципі, не хочеться дискутувати, тому що в кожного є там якась певна своя логіка, так, але війна, очевидно, за Київ триватиме і надалі. Ну, Зеленський зараз запустив модель, яку я називаю «війна всіх проти всіх». Хоча насправді в умовах зовнішнього ворога нам потрібно запускати було модель розвиток і запровадження більш конструктивного діалогу між усіма активними учасниками політичного процесу. І це було б і для країни краще, і для зовнішньої кон'юнктури, і для швидкого руху нам вперед. Як ви думаєте, чи є сьогодні підстави президента, можливо, звинувачувати, можливо, дорікати парламенту восьмого скликання, що ви, народні депутати, не дали йому реалізувати його конституційні повноваження в частині зовнішньої політики, в частині сектору національної безпеки та оборони? Ну, через міністра оборони мається на увазі, бо є ще інші інституції. Ну, я не бачу таких підстав абсолютно. Ну, це, знову ж таки, це позиція про те, що десь хтось щось там заважає, можливо, там якісь, ну, були більші очікування у людини, але я не бачу абсолютно проблем зараз йому призначити міністра оборони чи керівника зовнішньополітичного відомства. Але це може бути не раніше, ж 29 серпня. Я маю на увазі, що ви могли ж за це проголосувати, тому що подання вносились до парламенту. Наскільки я пам'ятаю, там було питання зняття Полторака, але не було питання призначення конкретної людини, яка буде відповідати за Міністерство оборони. Ну, це абсурд, погодьтеся. В умовах війни прибирати, тобто усувати від керівництва людину, яка добра чи погана там з точки зору управлінських її якостях, але це вже інша оцінка, але вона перебуває на своїй посаді, і створювати вакуум у управління військами в умовах зовнішньої агресії. Це абсолютно неадекватно і нелогічно. Ну і на завершення, пане Вікторе, для себе визначились там, для себе якісь певні там політичні майбутнє, можливо, будете там в громадському секторі, тому що пам'ятається мені вибори в 2012 році, коли ви вимушені були покидати Україну і там були певні політичні. Мене я тричі переживав за життя еміграції. Я тричі був в еміграції в цьому житті. Ну, зараз, відверто скажу, у мене немає планів таких займатися, знову їхати там в еміграцію. Я досить комфортно себе почуваю в Україні, де, ну, тобто, і мене, коли я повертався в Україну у 2014 році, я зробив чітку заяву про те, що я буду в українській політиці, в українському житті, допоки буде тривати війна. Буде війна, я буду активним, займати активну громадянську позицію, висвітлюватись там на своїй сторінці в Фейсбуку і через засоби масової інформації, давати оцінку тим всім процесам, які відбуваються в Україні, і впливати на них, в тому числі персонально. От я тільки приїхав з сходу, я був в зоні АТО, і особисто завжди там намагаюся допомагати нашим хлопцям, якось приймати в цьому участь, підтримувати. Ну і в тому числі і тут, в Києві, я буду постійно присутній.
Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що це був Віктор Романюк, народний депутат України. На все добре.